Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Весілля – дуже актуальна тема завжди. З організаторами і дизайнерами ми спілкувалися стосовно того, як оформити це свято. Також говорили про українські весільні традиції. З Ольгою Вінницькою говорили про весільні сукні, але з самими винуватцями цього свята ще не спілкувалися. Отож, друзі, в нас учасники шоу «Чотири весілля», які розкажуть нам про знімальні власне свої дні, як власне проходили зйомки, так і не про перипетії між конкурентками та закулісні моменти. У нас в гостях Ольга та Сергій Фірман. Доброго ранку! Доброго вітаємо ранку. Вас. Ну загалом, ну не тільки будемо говорити про цей телепроект. Ви для нас дуже великі зірки. Так, я пам'ятаю, я ще був такий меншенький, так трошки доніше, скільки рік тому. Дивився вас по телебаченні. Дуже було приємно, що така гарна пара, наша з Тернопільщини, беруть участь от в таких великих масштабах. Але також поговоримо про стосунки загалом. Тобто, як ви дійшли до таких міцних стосунків? Бо, ну, справді, отако, я коли з вами спілкувався, я просто любувався вам. От реально пара. Клас. Пара створена один для одного. Отож, давайте розпочнемо з того, як давно ви знайомі, з чого все почалося, де познайомилися? Ну, в загальному ми знайомі 4 роки. Ось, познайомилися ми в торговому центрі, де в сусідніх магазинах працювали. І, ну, так вийшло, що я мав фотографувати подругу Олі. Олі не було, і в нас зайшла розмова, ми почали спілкуватися, ну, і, як бачите, результат. А як довго треба було дійти до того, щоб усвідомити, що весілля вже потрібно організовувати? Ми по часу так не скажу, але ми цей крок робили разом, ми до нього йшли і але, ми спільно так, рішення таке, прийняли. І наші стосунки починалися дуже так бурхливо. Бурхливо, тому що ну, ми так спілкуємося. Швидкоплинно. Швидкоплинно, так. Ми якось один другого, ну, не те, що спочатку не сподобалось, а дуже такі протиріччя між нами були. І такі думаєш, о Боже. Ну, плюс-мінус це вони. Так, це точно плюс-мінус, я так. Якраз ми і притягнулися. Так вийшло, що притягнулися. Ось сучасна молодь не вбачає важливості так в офіційному оформленні шлюбу. Як ставитися до цього ви? В загальному церковний шлюб, він якби для нас більш є важливіший, ніж шлюб так перед державою офіційно. Тобто ми можемо бути не розписані перед державою, але ми можемо бути, ну, перед Богом рівні. І тобто вам важливіше Бог. Так, нам нас більше духовно. Ну і товариство, поговорили трошки про стосунки, а тепер про моє найулюбленіше, так, про власне телепроект «Чотири весілля». Як зважилися до такого, хто власне? Був ініціатором? Хто був ініціатором та тої реєстрації? Спонсор ідеї Сергій. Класно. А це рідкість, мені здається, що чоловіки хотіли би взяти участь. Більше жінки, так? Ні? Так, я теж така була здивована, і вже потім за часом ми так спілкувалися, і так, ну, я хотіла, а ти як? Я кажу, ой, та в мене чоловік такий, то він каже. І це вони так, ну, були здивовані, що і чоловік, і таку ініціативу проявив. І то кажуть, я все на якісь пригоди мушу підписатися, все, кудись ми встрягнемо, все, кудись ми зайдемо. Ну, і що цікавого було, власне, на цьому проєкті? Це вже питання доволі. Це така авантюра, чесно, авантюра. Загалом було цікаво, це запам'ятається на ціле життя. Звичайно, були різні нюанси. Особисто мені було морально і важко, і фізично, і тому що це треба було, ну, трошки не спати, не до спання ночі. От. Але в загальному я задоволена. А стосовно конкуренток, що можете сказати? Ви знаєте, наскільки я так дивилася, бо я ж всі сезони передивилася, то мене підготувалася всі так, сезони передивилася. У мене, напевно, були самі адекватні дівчата. Я дуже хвилювалася, бо я оце так кажу до Сергія, це буде дівчинка з Одеси, з Харкова, і так, а я з Західної України, ну все ж таки. І коли перший раз, як ми познайомилися, вона каже, я з Сумківської області, інша з Чернівців, і я така думаю, ну, Західна Україна. А Аня була з Києва, вона каже, ну, я з столиці, я така думаю, ну, ладно, столиці ми переживемо. Та вони всі в невістках просто. Так. А які оцінки вам поставили? Як оцінили ваше весілля? Ми гадаємо, що, ну, не зовсім там ставляться оцінки об'єктиві, але Оля ставила саме шикарні оцінки, ну, об'єктивні.
Класно. Бо наші люди найдобріші. Так, правда. Такі і найщиріші. Ну, власне, також я хочу сказати, от Мирослава, знаєш, чим ще класний проект «Чотири весілля»? Що потім можна на відеооператорах зекономити. Зіснімати потім відео собі, щоб подумає гарно. А от, ну, що змінилося після телепроекту? От, можливо, ваші стосунки стали ще міцнішими, можливо, вас там почали запрошувати на інші ток-шоу, а можливо, я не знаю, вам не давали спокою, от я ж не даю вам, рік прийшов, а от, алло, Сергій, приходьте, бо ну, нема часу, там вас було, от вам вже з'явився. Що було після телепроекту? Якогось такого вау-ефекту, ну, якби не було. Нас декілька разів пізнавали десь на вулицях, ну, десь часто в транспорті. Олю більше впізнають, бо якби вона більше... Мене так, знаєте, така, дивиться людина, так дивиться, так і так, така тишина, а потім, я знаю. І я така, напевно, кажу, чотири весілля, така, точно. У нас була ситуація, ми йдемо якось біля Орнави, і якась жінка, О, тут ви. А ми такі, ми дивимося, ми не знаємо, що, як реагувати. Ніби нічого такого не начинили. Каже, а то я вас бачила по телевізору. Класно, ну це хороший досвід, так. Знайомі моменти. А можливо, хочете взяти участь ще в яких, що там, хата на тато, або міняю жінку? Ну, якщо так справді, в нас були пропозиції ще з одного телеканалу, ну, тобто це такий проект, ну, але ми вже не хочемо брати в цьому участь. Там просто треба було скруху задіювати. Так. Ми не дуже на таке погоджуємо. Зупинимося на тому, а що ми вас будемо запрошувати. Дайте нас на півставки. Кожна сім'я має якісь певні правила, внутрішні там закони, як хто повинен поводитися, якісь обов'язки. Розкажіть, як це відбувається в вашій сім'ї? Як ви розділяли обов'язки? Розкажи, як це було? Це може бути декілька різних версій, як ви бачили на чотири весілля. Ну, скажімо так, Сергій категорично не миє посуду, прибирати він допомагає мені, а так решта обов'язків на мені все ж таки. А якісь традиції святкування якихось свят відзначати? Загалом у вашій сім'ї які традиції? Значить, розтягуємо калач, розриваємо, стаємо на рушник, що там ще? Що у вас є по традиції? У нас традиція завжди підписуватись на якісь пригоди. Ага, ось така. Свою голову знайдемо. Це конкретний приклад уже чотири весілля. Я ще хотіла дізнатися, у стосунках, ну, часто бувають конфлікти, так? Яким чином ви їх вирішуєте? Можливо, це будуть якісь корисні поради для наших телеглядачів? Ну, на даний момент тільки починається. У нас, якщо є якісь там незгоди, ну, тобто це через наші фотографії, які ми фотографуємо, потім обробляємо. І в нас є два різних погляди на це все. А ви працюєте разом чи окремо? Окремо. Ми працюємо окремо, але ну, так сталося, що я займаюся обробкою фотографій і своїх, і Олі. І ну, завжди є різні погляди, різні думки. І от в нас буває зазвичай таке. Але це справді це дуже круто, що сім'я займається однією справою. Тобто от чоловік і дружина, вони от в одній справі не поринулися. Але я чула, що от хтось каже, якщо вони займаються одною справою, то це дуже набридає. І коли ви додому приходите, говорите про одне і те саме, то іноді на цьому ґрунті відбуваються конфлікти. Не помічали такого в себе? Так, ми ходимо, тобто, по різних заходах, і поки ми приходимо додому, і ми ділимося емоціями, враженнями, там, це так, це в мене так було, а в мене так, от, тому, ну... А не існує якоїсь такої конкуренції? Хто більшу кількість замовлень зробив, так? Буває так, що, от, ти там в мене моє замовлення взяла, а в мене так, так. Але, як кажуть, спільний бюджет. А, так, я хотіла, до речі, дізнатися стосовно бюджету. Хто контролює? Хто виділяє кошти, так, хто оплачує комунальні послуги? По такій технічній, якби по технічному забезпеченню, то абсолютно я. Я займаюся і комунальними платежами, і оплатою якихось рахунків, і купляю техніку також, і взагалі. Скажімо так. Сергія зарплата – це сімейна зарплата, моя зарплата – це моя, ну, на власні потреби. Ну, я розумію, файно.
А які є у вас улюблені справи, окрім оцього вашого бізнесу, власне, чим ви можете займатися у вільний час? Як проводити? Ми любимо подорожувати. Ну, тобто, коли у нас є період, ми подорожуємо, зазвичай любимо якісь теплі країни. Яка остання країна? В Єгипті ми були в Хургаді місті, ми відпочивали буквально тиждень. От, а взагалі, багато часу у нас займає от саме от зйомка, обробка. Тобто, колись це було хобі, зараз це перетворюється на основну роботу. І в нас же, коли вільний час, ми просто хочемо так двоє полежати, відпочити. Без дзвінків, без зустрічей, просто відпочити. Тому ми сказали, от присідайте на ліжко, як хочете, як вам зручно собі лягти, відпочити. Тобто, все би хотіли себе поспати. Вчора, ще, до речі, вечором ще дороблялася частина фотографій. То ви вже прийшли такі трохи, ну ми вас покликали, рано досить, але, ну вибачайте. Що стосується вже діток, ви не думали стосовно цього питання? Тут каже вже як Бог дасть. Але ви працюєте. Ну, завжди є такі моменти, які, наприклад, де треба вирішити до народження дитини. Ну, тобто, щоб мати якусь матеріальну базу, щоб мати на що спертися, скажімо так. А як ви ставитеся до категорії людей, які називають себе child-free, які не хочуть народжувати дітей, взагалі не бачать в цьому потреби? Ну, мені здається, на мою думку, це неправильно, тому що діти – це є… Продовження роду. Так, ну і це зовсім новий етап у стосунках людей, тому що до весілля – це один етап, після весілля – це вже інший, а вже коли діти – це ще саме такий етап, який важливий в житті кожної людини. Ось ви згадували вже про свекруху, а які у вас стосунки з тещами, свекрухами, які справи? Ну, ми, чесно кажучи, ні. Від знайомства батьків між собою, між нашими знайомствами. Якось все, дякувати Богу, складається добре і так тепло, такі родинні стосунки. Там його мама – це і моя мама, ну тобто його тато – мій тато, і так і він ставиться до моїх батьків. Ну, я скажу, Олі батьки люблять більше мене, а мої батьки люблять більше Олю. Я просто дуже схожа на його маму. І всі такі… І часто плутають. Так, часто ситуація, але класно, приємно. Загалом, а скільки часу ви вже разом? 4 роки. 4 роки, так? 4 роки. От, і хочеться, щоб ви поділилися саме тими порадами для всіх пар, які дивляться наше ранкове шоу, як зміцнити свої стосунки, як зробити так, щоб з кожним днем ти приходив додому і просто захоплювався, просто перенався в свою кохану людину. Як це, власне, у вас? Бо це видно. Ну, якогось такого секрету у нас немає, ну, ми просто насолоджуємося життям, ми спілкуємося, ми подорожуємо, ми спілкуємося про стосунки і, ну, тобто, і це чудово. Тобто обговорюєте питання, які там назрівають, якісь конфліктні ситуації. Ну, і скажімо так, якщо дійсно існує любов між двома людьми, то пройдеться все. Всі конфлікти. Але кажуть, що любов існує 3 роки. Як ви думаєте, чи спростуєте цей міф, чи навпаки підтвердите? Ну, бо у вас вже 4 роки. Взагалі, знову ж таки повторяюся, в стосунках є певний етап. Ми проходимо цей кожен етап, відповідно, і наші стосунки, і наше це кохання, воно постійно збільшується. Класно. І ми надіємося на те, що… Ну, завжди треба, як кажуть, підкидати вогонь. Так. Бо перчинка має бути. Цим займається, напевно, дружина. Вона нас вишенька, а я тортик мінімальний. Класно. Дякуємо вам за те, що завітали до нас. Дякую. Бажаємо вам таких же шпіцних стосунків. І нехай ваше кохання тільки зміцнюється і приносить хороші емоції один одному.